Де згода панує, там і горе танцює. Українські та польські актори-старшокласники презентували в Черкасах двомовну виставу. Історія про схожу ментальність та спільне минуле, яке й має об'єднати два народи. Як підлітки мови алегорії розповідали про добросусідські відносини, бачили і наші журналісти. Дев'ятикласник Володимир Каграмонов у майбутньому мріє стати медиком. Втім, залюбки відвідує театральний гурток вже другий рік. Таке захоплення театром його мама цінує. Син не тільки поліпшив польську, а й багато дізнався про історію обох народів. Це дуже чудовий проєкт, і діти ним дуже захоплені. Вони товаришують з полячками, вони з ними спілкуються. Вони були раді, коли вони їздили туди. І зараз ми приймаємо цих дітей, які приїхали в своїх сім'ях, і якби надіємось на майбутню співпрацю. А також це театральний проєкт, тобто вони розвивають і своє мовлення, і мислення. І я думаю, взагалі це дуже корисно для них. Юні актори працюють так само віддано, як і дорослі, запевняє режисер Анджей Струж. Діти швидко знайшли спільну мову один з одним, без перекладачів зрозуміли зауваження постановника та глибоко перейнялись історією створення вистави «Дуб». Не можна казати, щиріші діти за дорослих акторів чи ні, але якщо людина приходить до театру і вона впускає в себе мистецтво, тільки тоді вона починає розуміти, чим є театральне мистецтво, ким є актор в театрі, бо театр – це операція на живій матерії та свідомості. Дитині треба пояснювати, скеровувати її так, щоб зрозуміла, що найсправнішим елементом театру є вона сама. Покерувати так, щоб зрозуміли. Дружба між Бидгощем та Черкасами триває не перший рік. Молодь обох країн успішно створює театральні постановки та презентує їх в різних містах. Минулоріч це був будинок на кордоні з Славоміром Рожика. На цей раз «Дуб» про події на Майдані та реакцію на них поляків. Була історія у нас, що приїжджав Юрій Андрухович до нашого міста на наше запрошення і посадив у нас дуб вільної України. Це була наша ініціатива, дуже нас підтримало місто Бидгощ тут, тобто організатором навіть було місто Бидгощ, ми були ініціаторами і посадили дуб вільної України у Бидгощі, в алеї, дубова алея у нас така, таке місце є. І ну, там відбулося щось таке, що хтось там знищив цей дуб. Так? І ми хотіли показати, якби поєднати історії, пов'язані з нашим містом, і показати також історію Майдану. Черкаські глядачі першими побачили виставу в Україні. Далі її поставлять на сцені Кропивницького театру, а в найближчі дні повезуть до Києва та Кременчуга. Це є реальний результат дії міст-побратимів. Коли виграно грант Євросоюзу на здійснення такої діяльності, цей спектакль вже пройшовся по Польщі, але саме головне випробування, це своєрідна така також репетиція, з 1 по 9 квітня буде у Кракові європейський конкурс молодіжних вистав, молодіжних театральних гуртів. І там саме вони вже будуть брати участь не просто показувати спектакль, а ще й змагатися із однолітками з Європи. Україно-польську співпрацю планують продовжувати і далі, розповідає Рафал Марченковський. В майбутньому школярі мріють створити ряд спільних театральних вистав на основі творів українських письменників. Вікторія Будовіцька, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.